Спека і небезпека. Аномальне підвищення температури повітря стає причиною зневоднення, запаморочення, загострення серцево-судинних захворювань. Шукаючи прохолоди, люди прямують до водойм, де часто забувають про правила поводження і стають жертвами стихії. Сьогодні про порятунок у студії телеканалу «Віта» ми поговоримо із тренером з першої допомоги Юрієм Марценюком. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня. Дійсно, почастішили виклики із скаргами на підвищення тиску. Чекаючи фахівців, як можна допомогти такій людині? Перш за все, потрібно не допускати таких от станів. Якщо лікарям прописані ті чи інші ліки, то їх потрібно приймати регулярно, згідно схеми, яку розробив лікар. Слідкувати за водним балансом. Тобто людина в таку спеку має пити трошечки більше рідиною. Скільки це рідини на день? У кожної людини це буде індивідуальна кількість. Тобто, якщо ви відчуваєте невелику спрагу, ви можете випити невелику кількість води. Тому що немає чітких параметрів. У кожного своя вага, свій метаболізм і так далі. Якщо ми говоримо дійсно про ось такий випадок десь на вулиці, людині стало зле, як їй допомогти? По-перше, потрібно запитати, чи взагалі в неї є проблеми із тиском. По можливості, якщо людина просить вас, то допомогти їй прийняти ліки. Великий вплив має саме сонячні проміння на загальний стан людини. Відвести тому по можливості десь в затінок. Перемістити людину в затінок, але якщо вона може пересуватись. Тобто, якщо людина лежить на півсвідомому стані або взагалі без свідомості, то її краще не рухати. Від перегрівання вона буде певним чином страждати, але при неправильному транспортуванні вона може зазнати суттєвих травм або ушкоджень. Дійсно, порятунку від спеки ми шукаємо на водоймах. І зараз дуже багато випадків з втопленням. Якщо говорити про порятунок потопельників, що варто знати? Перш за все, потрібно розуміти, що найбільше тонуть ті, хто вміють плавати. Хто не вміє плавати, вони намагаються обмежитись контактом з водою. Тобто, якщо я відчуваю дно, якщо мені там комфортно, я залазю в воду. Люди ж, які вміють плавати, вони зазвичай схильні переоцінювати свої сили. Тобто, людина, яка певний час не плавала, втрачає навички. Як допомагати таким людям, власне, вже на березі? Перш за все, якщо сталася така ситуація, ви маєте розуміти, що класична картина, яка нав'язана нам із фільмів, що людина, яка тонеть, кричить, випригує з води, махає руками, це художній вимисел. По факту, людина, яка тоне, вона знесилена, вона намагається тихо втриматися хоча б на воді, дихання у неї збите, кисневе голодування мозку вже розпочалось, тому вона плавно буде йти на дно. Допомогти вже на березі. Що маємо робити? Перш за все, ви маєте його дістати з води. Тобто, якщо ви виявили таку ситуацію, що це дорослий чи дитина, ви маєте його витягнути з води. Самий оптимальний варіант – це використати передпліччя постраждалого як важіль. Тобто, ми ззаду охоплюємо тіло постраждалого, цепляємо його за передпліччя двома руками, і так набагато легше його дістати. Бажано розмістити постраждалого головою до води. Це не якийсь забобон, це всього-навсього елементарна фізика. Якщо це природня водойма, у нас там, де вода, буде нижче. Відповідно, коли ми будемо робити штучне дихання, повітря буде підніматися в верхню частину грудної клітини і виштовхувати воду. Жодної потреби немає в тому, щоб перевертати людину на коліно, робити якісь інші речі. Особливо, якщо не зрозуміла причина утоплення. Тобто людина могла стрибати з якогось, з якоїсь висоти, отримати травму шиї. І при таких необережних рухах, при перевертанні на коліно, людина отримує додаткове травмування. Тобто перше, що ми маємо зробити – викликати швидку допомогу, далі перейти до непрямого масажу серця, штучного дихання. Це єдине, що ви можете зробити в будь-якій ситуації. Весь час робити до приїзду медиків? Звичайно, тобто без жодних пауз. Якщо навіть вам здається, що ваша дія не приносить результату, тобто він не повертається до життя, ви даєте шанс бригаді швидкої допомоги, маючи відповідне забезпечення, навички, досвід, все-таки врятувати людину. У багатьох людей є побоювання, роблячи ось непрямий масаж серця. Стосовно сили натисків.
Тут дуже складно пояснити саме через телекамеру, яким чином ти маєш тиснути на грудну клітину. Так, дійсно, грудна клітина має приблизно прогинатись на 1/3 своєї ширини. Але у кожної людини це буде індивідуально. Тому єдиний спосіб навчитися це робити і зрозуміти – це пройти відповідні курси. Ще одна тема, якої хочеться торкнутися, це випадки, коли людина подавилась їжею. Як правильно рятувати в цьому випадку? Перш за все, потрібно чітко розуміти, наскільки сильна є непрохідність дихальних шляхів. Тобто їх фактично є три варіанти. Перший варіант – це коли невеличкі частинки, це можуть бути крихти, це можуть бути краплини води, або ж досить ефектно виглядає сік. Він має кисле середовище, він подразнює слизові оболонки, кашель буде настільки сильний, таке враження, що просто от ураган проноситься. Якщо людина здатна кашляти, ми всіляко стимулюємо його. Тобто, якщо ви бачите, що у людини в проблеми з диханням, а це відбувається в якихось урочистих умовах, людина інколи може намагатися стримати цей кашльовий рефлекс, ми маємо йому сказати, не соромся, кашляй. Чим сильніше людина кашляє, тим швидше видалиться це інородне тіло. Пам'ятаємо про фізику. Ми маємо нахилити нашого постраждалого. Чим нижче знаходиться голова, тим більше буде працювати на нас сила тяжіння. Другий варіант, якщо у нас інородне тіло відносно крупне, тобто воно частково перекриває дихальні шляхи, відповідно кашель буде слабким. Людина буде ще дихати, дихання буде хрипле, там важке, але воно є. Тоді ми нахиляємо і робимо 5 хлопків між лопатками. Тобто це мають бути скользящі удари, які змушують не стільки видалити це інородне тіло, а якщо воно прилипло до стінок дихальних шляхів, відліпитись. І третій варіант – це повна непрохідність дихальних шляхів, хлопки між лопатками і використання прийому Хеймліха. Класичний прийом, коли йде натискання на середину живота, тобто ми маємо підтиснути діафрагму таким от хитрим рухом, тобто ми підтискаємо діафрагму вверх і стоком повітрям це інородне тіло теж може вийти. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Не будьте байдужими до чужої біди. Іноді краще відкласти телефон і допомогти врятувати людину. Про правильність дій в різних ситуаціях ми говорили з тренером з першої допомоги Юрієм Марценюком. Не перемикайте, нам є про що вам розказати.